все добре. Особливо з цією війною, ми вже, я не знаю, чи ми колись побачимо її кінець. Я знаю, багатьом зараз дуже-дуже складно в житті через цю війну. І мені теж, в мене є вуйко, у якого забрали на війну, і ми вже від нього не чули 3 дні. Наушники. Вони мене чуть не оглушили, тому що я
называют finger flutter. Его взяты в любом.
глядачів, або 13 тисяч глядачів. І мені. Ну, але теж є баланс між тим, що якщо ти цього часу не випускаєш відео, наприклад, все одно, якщо я випущу одне відео, в той місяць в мене не буде 13 тисяч глядачів. Але загально, якщо я випущу більше, ніж два, я замітив, мене глядачі падають на 500, а не, наприклад, 900. Це є такий алгоритм, алгоритм. Я перед тим, як я почав записати ASMR, я ненавидів свій голос на записі. Але з тим каналом ти не можеш, якби, ігнорувати свій голос. І як я більше його чую, він робиться мені, якби, менш чужий, тому що ти себе чуєш по-іншому, чим всі остальні. Але через ці записи, як я їх провіряю, я себе чую дуже часто. І від того в мене, якби, змінився взгляд на твій голос. Я просто не думаю нічого про нього. Мені здається, як, бо я те, що я чую, коли я говорю без навушників, мені не так само звучить, як, наприклад, ви зараз це чуєте. І це дуже непривично, коли ти часто себе не чуєш, але з цими записами воно мені змінило, якби. Я, словом сказати, я ненавиджу свій голос тепер. Сна.